Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про наші найновіші пристрої радіоелектронної боротьби, які вже доступні для замовлення. Наш модельний ряд включає різні варіанти пристроїв РЕП, які покривають широкий діапазон частот – від 136 до 1360 МГц, від 2,2 до 2,7 та 5,2 – 5,8. Наприклад, пристрій РЕП діапазоном від 136 по 717 МГц з потужністю 50 Вт на кожному модулі, з терміном виготовлення до 2 тижнів та вартістю 130 800 гривень. Він укомплектований акумулятором на 2220 Вт-годин, вивідною кнопкою спільного включення-виключення трьохметрова, з дистанційними пультами керування та гнучкими квадрофілярними антенами. Також виготовляємо піхотні варіанти радіоелектронної боротьби, такі як рюкзаки РЕП, на будь-які запрошені діапазони. Кожен наш пристрій оснащений передовими технологіями, які забезпечують високу ефективність і зручність у використанні. Переваги наших РЕП включають взаємозамінність модулів, герметичність корпусу, зниження енергоспоживання потужністю до 100 Вт та можливість роботи в будь-яких умовах. Крім основних пристроїв, ми пропонуємо асортимент додаткових аксесуарів, таких як автомобільні кріплення та подовжувачі для антен, перехідники для живлення від FPV-шного акумулятора та плащ з тканини Фарадея для захисту від випромінювання. Зв'яжіться з нами прямо зараз, щоб дізнатися більше про наші вироби та ефективність пристроїв РЕП, які відповідатимуть вашим потребам. Наша команда завжди готова надати підтримку та допомогу. Дякую за увагу.